На що і чому скаржились відвідувачі Майдану Запорізького? Розкидані гливи, розбиті сходинки та розмальовані бетонні плити. Так, протягом останніх років виглядало одне з найулюбленіших місць відпочинку в обласному центрі. Рік тому тут вже почалась масштабна реконструкція та через пандемію зупинилася. Тепер там знову закипіла робота. Що вже встигли відремонтувати і що в планах, дізнавалася будівельно-монтажна Анастасія Тацій. Майдан Запорізький багато років залишався одним з улюблених місць городян і гостей міста. Саме звідси відкривається вид одночасно на Дніпро, Хортицю і греблю Дніпро-ГЕС. Протягом тривалого часу територія потребувала реконструкції. Нарешті у минулому році вона почалась. Демонтували постамент, що залишався порожнім після декомунізованого господаря. Потім взялися за першу із чотирьох черг реконструкції. Тимчасова огорожа, сходи та дві нові підпірні стінки – ремонт старої. У планах на той рік було завершенням і другої черги, але коронавірус не дав і першу закінчити. Гроші перекинули і не лише з цього об'єкту на боротьбу з хворобою. Тепер знову з'явилась можливість поновити роботи. В даний момент виконуємо бетонування підпорної стінки монолітної номер 4, демонтаж тротуарних плит, бетонування підпорної стінки номер 1, продовження вдоль лестниці смотрової площадки. Погода нас не балує. Були готові вчора ще заливки бетону, але температура окружаючої середини не дозволила бетонування производити. Сьогодні чуть потеплее, тому прийняли рішення сьогодні производити. Також планується привести до ладу усі комунікаційні системи, відремонтувати дорожнє покриття та озеленити територію. Найближчим часом, беремо бетонну обойму стену. Це оглядова площадка. Да, смотрового майданчика. Встановлюємо ливневу каналізацію. 300 метрів каналізації встановлюємо. Ну і займаємося самим оглядовим майданчиком. Здесь теж з'явилися підпорні стіночки, потрібно розробити ґрунт під зброс ливневих вод, які будемо приймати. Здесь є колодець, будемо туди виходити. Після цього заплановано повноцінне облаштування території, укладання нової плитки, створення оглядової та зелених зон. У перспективі тут можуть з'явитися музичний фонтан, скейт-зона та дитячі майданчики. Загальна вартість усієї реконструкції озвучена у минулому році – 100 мільйонів гривень. Оцінити, чи належним чином чиновники і підрядники витратили їхні гроші, запоріжці зможуть не раніше наступного року. Якщо не виникне загострення із пандемією чи інших негараздів на кшталт здороження реконструкції і необхідності додаткового фінансування.